Я вітаю всіх, хто дивиться телеканал «Вітер». Маю нагадати вам, що ми не пропускаємо можливості спілкуватися з цікавими людьми. Сьогодні в рамках нашої програми «Велике інтерв'ю» маємо можливість спілкуватися з Юлією Тимошенко, головою партії «Батьківщина». Доброго дня. Вітаю. Дякую за можливість спілкуватися з вами сьогодні. Пані Юлія, от кілька місяців вже Україна б'ється в ритмі одному, її серце б'ється в одному ритмі, і ми хочемо одного, це зрозуміло. Але от для кожного війна починалася по-різному. Цікаво мені, як вона почалася для вас, і з точки зору того, де ви перебували, і з точки зору розуміння, чи масштаб того, що відбувалося одразу, ви усвідомили? Ну, я думаю, що всі українці в той час, коли впала перша ракета на територію України, спали взагалі. Це було дуже рано, це 5 годин ранку. І ми з чоловіком прокинулися від того, що просто ми чули, як рвуться ракети, які падають. Да? Це дуже страшно. Я думаю, що всі перші відчули цей страх. І це абсолютно природньо. І цього не треба навіть стидатися. Але страх, він дуже швидко у українців змінився на гнів, а потім на волю боротися і перемагати. От це є така властивість українців. Ми вміємо себе брати в руки миттєво. В той же день, буквально зразу після того, як почалися обстріли, перші обстріли ракетні, зібралися всі керівники держави, президент, голова РНБО, зібралися голови обласних адміністрацій, лідери фракцій, урядовці. І незважаючи на те, що до війни ми були хтось у владі, хтось у опозиції, ми потиснули один одному руки і сказали про те, що з цієї хвилини ми одна українська команда. І ми діємо просто як одне ціле. І я ніколи не бачила, щоб в українському парламенті закони приймали одноголосно. От кожен депутат натискав кнопку так, як потрібно армії, як потрібно людям, як потрібно Україні. І така єдність, я її сьогодні спостерігаю по всій Україні і по всьому світові. Знаєте, оце перша емоція, яку я хочу вам сказати, це от коли це горе грянуло, в перші буквально години прагнення стати єдиною українською командою, яка здатна перемагати. Тобто це не на ділі, точніше, це не на словах, це є на ділі, тому що така заявка є, вона транслюється в медіа про те, що зараз табу на, скажімо, якийсь деконструктив всередині країни. Але чи це просто гарні гасла, чи ви відчуваєте, що вас чують? Мені здається, Зеленському складно. Я сьогодні співчуваю йому, тому що це важка ноша. Але чи користується він вашим досвідом, досвідом Порошенка, досвідом інших політичних діячів, які все-таки мають що сказати, чим поділитись? Ви знаєте, можливо, хотілося б, щоб більше користувались досвідом. Але я от хочу, щоб, знаєте, коли навколо нас все палає, коли орки рвуться до серця України, до Києва, до нашої історії, що їм треба? Їм треба орді, яка не має свого історичного коріння. Їм треба захопити Україну, яка має тисячолітні коріння, в тому числі Київську Русь, в тому числі глибоку християнську віру. Знаєте, от хочеться, щоб перед обличчям цієї біди ми не імітували єдність, а ми були єдиними. І що мене вражає? От наша команда, вона з першого дня по гарячим точкам. Там, де найбільш важко, і я, і мої депутати, і всі, хто з нами в регіонах, ми вивозимо діток, вивозимо родини з гарячих точок, завозимо туди все, що можемо привезти для лікарень, для шкіл, для всіх. Я не хочу навіть зараз про це говорити. Але що я бачу? От, наприклад, я приїхала до Харкова, це було декілька тижнів тому, і ми просто були на площі, де почали падати ці бомби, ракети, гради. Ну, це страшно, реально. Ми спустилися в перше метро, яке було поряд з нами, а там все місто. Там харків'яни, вони практично з першого дня війни живуть в метро, не в будинках. І що я побачила? Що люди, які мене зустріли в метро,
вони намагалися говорити українською, ламаною, такою, знаєте, ну вона найдорожча сьогодні, ця українська ламана, тому що люди, які ніколи не розмовляли українською, тепер бажають це, по суті, ну, своїм обов'язком, своїм життям. І коли я подивилася на стінах бомбосховища, от розвішані такі великі плакати «Слава Україні», російський воєнний корабль, ви знаєте куди, і це Харків. І дітки маленькі, які були в цьому метро, вони малювали картинки, на фронт відправляли, підписували для того, щоб підтримати наших військових, наших героїв. Знаєте, і от те саме в Одесі, скільки 2 дні тому я там була, вся Одеса-мати, да, от вона вся сьогодні українська, вона така жовто-блакитна, що просто вопіюще. І це приємно, оце є. Сьогодні від цього залежить життя людей. Сьогодні ми повинні кожну секунду говорити, що ми Україна. Да, як народу. І знаєте, що я ще помітила, і це дуже унікально? Це те, що Україна дистанційно об'єднує весь цивілізований світ. Європа не була дуже єдина. Зараз вона вся згуртувалася, об'єдналася, вона зараз єдина. Захід колективний далеко не єдиний. Але сьогодні навколо цього добра, навколо любові до України, навколо захисту України об'єднався весь цивілізований світ. Немає сірого, чорне і біле. Все, крапка. От, до речі, про це. Президент закликає, президент просить, президент критикує, звертаючись до Заходу. Десь отримуємо допомогу, десь, можливо, менше, ніж хотілося б, а можливо, стільки, скільки можуть надати. Яка ваша оцінка діям Заходу? Чи спілкуєтесь ви, чи налагоджуєте місточки допомоги? Дивіться, я маю дуже багато друзів з тих часів, коли я працювала прем'єр-міністром двічі, з тих часів, коли я взагалі в політику прийшла, у мене дуже багато друзів на Заході. І я постійно веду цю дипломатичну роботу. Що я можу вам сказати? Українцям завжди хочеться, щоб допомагали більше, щоб Захід допомагав більше. Але якщо б не було допомоги Заходу, дуже важко було би нам встояти. І от вчора, ви знаєте, історичний день. Да? Історичний день, тому що за Сенатом Сполучених Штатів, Конгрес Сполучених Штатів, їх парламент, прийняв рішення про ленд-ліз. Це абсолютно історичне рішення. Це означає, що безкоштовно, по потребам України, буде негайно, без будь-яких бюрократичних затримок, постачатися стільки зброї, скільки потрібно Україні. Це те, чого нам не вистачало. У нас є героїзм наших військових, у нас є неймовірна їх сила духу, їх здатність боротися і перемагати. Нам не вистачало зброї. Вчора це було проголосовано. І тепер 2, 3, 4 тижні Україну, українське військо, тероборону наповнять зброєю. Це означає, що з вчорашнього дня ми почали реальний відлік до остаточної нашої перемоги. Скільки це буде? 3-4 тижні, поки зброя буде сконцентрована у нас. А далі ми їх погонимо своєї землі повністю, тотально. Перемога буде наша. От що саме важливе. Думаю, сьогодні думають всі так. От я не зустрічалася жодної людини, яка б думала інакше. Прогнози різні, там, можливо, це буде швидше, можливо, пізніше. Різні політики, різні історики кажуть по-різному, аналізуючи ситуацію. Але те, що перемога буде за Україною, це однозначно. Ще трошки додам, ви сказали, що завдяки сміливості військової і професійності. Так, абсолютно. Відверто маю сказати, я була вражена професійністю наших військових. Як вони, коли вони встигли навчитись? Ясно, коли 8 років. Так. Тому що вони ж з цим зустрічалися і ухвалювали якісь рішення постійно, аби ця зараза не лізла на Україну. Юлія Володимирівна, продовжуючи тему політичних партій в Україні, не знаю, чи на часі питання, але воно є в мені, тому мушу спитати. От так, мабуть, точно знаю, що зараз не час шукати винних, конфліктувати і так далі. Але ОПЗЖ, яке в черговий раз переназвалося і, мабуть, буде існувати далі, може не буде, я не знаю. Як ви бачите цю ситуацію і, в принципі, як ставитись до ідеї заборони, чи то блокування, чи то якогось особливого ставлення до якихось партій? Я вважаю, що безумовно всі, хто сповідував, сповідує або збирається сповідувати якісь ідеї або просувати якісь цілі агресора, ну, вони не мають бути права не в керівництві, не в місцевих органах влади, не в парламенті, ніде. Сьогодні нам потрібно, як народу, очиститися від всіх, хто, знаєте, ці подвійні стандарти сповідує. От я ще раз повертаюся, що сьогодні є біле,
це добро, це любов, це захист, це підтримка, це перемога. І є зло. Це те, що пішло убивати нас. Та? І знайшли тут свою смерть. Но вони прийшли за цим. Ми не ходили в інші країни. І тому нам зараз треба буде повністю очистити країну. Я сьогодні була дуже, ну як би то, рада тому, що за останніми опитуваннями 99% людей сьогодні категорично вважають, що треба з цими всіми агресорами розправитися. Вони не сприймають того, що робить сьогодні країна-агресор. 1% залишився. А на початку війни було там 60 з чимось. 1% залишився. І цей 1% – це вороги. І їх треба просто прибрати від права впливати на долю, на рішення в Україні. Це має відбутися на законодавчому рівні. І ще сюди ж би я віднесла питання про церкву. Була відкрита можливість Томосом Україні мати свою церкву, але це було питання вибору. Сьогодні воно має залишатися питанням вибору, як вважаєте, громада? Чи це має бути вже юридично на державному рівні визначено? Чи держава може в такі речі втручатися, в принципі? Чим ми, українці, відрізняємося від цих орків? Чим ми відрізняємося? У нас отут всередині свобода. Знаєте, у нас здатність будувати своє життя так, як ми хочемо. Ніхто не потерпить насилля. І сьогодні громади одна з другою почали приймати рішення і разом з церквою переходити в Українську православну церкву. Це важливо. Це рішення людей. Тому що це Господь, віра, Бог. Це завжди тонко. Ну це сьогодні йде по всій Україні. У нас, у українців, є привілея вирішувати все самостійно. І вирішувати так, як нам потрібно. І я переконана, що як тільки завершиться ця війна, ми просто констатуємо, що денацифікація, як мета, яку, в принципі, в світі називають геноцидом, прагненням Путіна здійснити геноцид української нації, завершиться зараз повною українізацією взагалі. Кожного, хто живе в Україні, включаючи всі конфесії, включаючи всіх абсолютно людей, сьогодні іде українізація добровільна, яка іде не через якісь закони, директиви, а вона йде з душі, з серця. І крім того, ми з вами знаєте, що ще встигаємо робити? Ми ще українізуємо весь світ. Сьогодні українська мова по бажанню народів вивчати і вийшла після англійської на друге місце. Ми сьогодні є центром, лідером вільного світу. Ми, українці, завдяки героїзму кожного. Кожного українця і наших Збройних сил. Скільки мільйонів, не знаю вже на сьогодні, яка цифра мігрувало, мусило виїхати з України? Це амбасадори нашої держави. Так, сьогодні вони їдуть і везуть з собою Україну. Я з вами згодна стосовно церкви, це дуже тонка така штука. І так, звичайно, це має бути як добровільно. Але в чому ідея? Поки ми добровільно до цього йдемо, то Служба безпеки України фіксує то там якісь, ну скажімо, неправедні дії або наміри. Це злочини. Цієї то треба арештовувати цих людей, які дають координати, які зливають інформацію. Просто арештовувати. І вони мусять відбувати покарання. Арештовувати і говорити про це вголос. Вголос. Аби було зрозуміло, так, що абсолютно відбувається. Про Путіна. Різні оцінки, багато ж зараз всюди говорять про те, хто він, чого він, що він, але вам доводилось спілкуватися особисто. Які ваші враження від цієї людини, якими рисами володіє? Да? Я розумію, що це суб'єктивно, якби кожна людина іншу людину бачить по-різному. По-моєму, зараз всі одностайні. Ну так, це слово я не буду вимовляти, але так. Я про те, що наскільки він дійсно алогічний, як там кажуть, і що може на нього впливати? От, з вашої точки зору, як людина, яка спілкувалася з ним? Так, я спілкувалася двічі, коли була прем'єр-міністром. Я постійно була в контакті, тому що було багато питань, які треба вирішувати. Але те, що я твердо вам скажу, по-перше, люди в такому віці не міняються. Вони такі, як вони є. Влада людей проявляє. І цей садизм, який проявляється зараз, він проявлявся і раніше. У нього, ну, от таке відношення до людей, воно таке завжди було. Ви пам'ятаєте 2009 рік? Це був мороз мінус 20, коли Путін вимкнув постачання газу всій Європі, яка отримувала газ через Україну. І Україні.
Ну, ми, українці, врятувалися тим, що ми переформатували рух газу, і ми були з газом, а Європа, мінус 20, замерзала. І там, в Москві, були всі лідери країн, які замерзають. А я там була, тому що у нас теж контракту не було. І він дотиснув тих лідерів, дотиснув до тих умов, які йому потрібні, європейських лідерів, заморожуючи їх дітей, заморожуючи їх лікарні, їх школи. Це тоді вже була війна, але вона була енергетична. А ми тоді з вами, українці, вирвали контракт, який був вдвічі дешевший, ніж для Європи. Ми взяли тоді газ по 232 долара, а Європа платила по 500 зайвим. І ми тоді вибирали це завдяки нашій такій твердій позиції. І люди тоді не відчули підвищення ціни на газ зовсім. І тоді вже було видно, що з таким садизмом він може відноситися до будь-якого народу. Те, що ми бачимо зараз, це продовження тієї історії. Нема нічого нового. Але ми мусимо знати, коли ми зараз отримаємо зброю, коли ми зараз будемо вже їх ламати і перемагати по-справжньому, виганяючи їх з Донбасу, з Криму, ми мусимо знати, що коли крисниця буде загнана в глухий кут, вона буде себе вести абсолютно прогнозовано. Вона буде використовувати все, що є в арсеналі, все, що є в руках у цих садистських взагалі людей, які сьогодні так поводяться з Україною. Ви про ядерну зброю? Я про тактичну ядерну зброю. Це є велика небезпека. І тому сьогодні важливо, що на базі ленд-лізу, про який ми з вами проговорили, нам треба перше, що отримати, це отримати протиповітряну оборону. Нам потрібно отримати систему, яка залізним куполом закриє наше небо. І неможливо буде просто сюди впасти жодній ракеті, в тому числі нашпигованій і ядерними елементами. Це, я просто говорю, знаючи цю людину. Ця небезпека існує. І тому, коли будуть підписувати документи про капітуляцію Росії, про капітуляцію агресора, про програш в цій війні, треба дуже добре знати, не розслаблятися. Там не можна не заспокоїти от цих криз. Їх треба якось всім світом посадити в якусь колбу, щоб вони більше ні на кого не кидалися і не кусали просто цілі народи. Криси одне другу в банці не можуть? Ні. Як вони вважаєте? Ні. Вони, на жаль, сьогодні абсолютно однотипні. Щойно теж опубліковане соціологічне дослідження. 74% оцих орків, які називаються росіянами, да? Вони розділяють сьогодні і підтримують Путіна, розділяють війну, вони підтримують війну, вони підтримують вбивства, гвалтування, мародерство, насилля. Ви говорите про політичну еліту чи про... Ні, про народ російський. І друге, більше 40% підтримують, якщо Путін прийме рішення наносити по Україні тактичні ядерні удари. І зараз на їх цьому прогнилому телебаченні зараз іде потоком просто оця агітація за те, що треба бити тактичною ядерною зброєю. Я просто зараз звертаюся, от коли спілкуюся до всіх дипломатів, лідерів, до всіх, хто сьогодні разом з Україною, що нам треба зараз думати про те, як закрити небо над Україною від будь-яких можливостей застосування хімічної або тактичної ядерної зброї. Це зараз пріоритет номер один. Чи зрозуміють лідери, чи почують? Дивіться, ви навели прикладом роки, коли Путін морозив в прямому сенсі значення Європи. Європа, і все-таки він зміг її дотиснути. Чому тоді ще не почали відмовлятися від енергоносіїв і ставати автономними і робити, власне, те, що роблять сьогодні в екстреному режимі? Невже не зрозуміло було тоді? І чи достатньо розуміння ситуації зараз, як ви вважаєте? Я можу сказати, що тоді ще гроші здатні були переважати цінності. Тобто ціни вище, ніж цінності. Так? На жаль. І ці подвійні стандарти. І це сподівання, що можна злодія умиротворити, якось пригладити, зробити своїм. А зараз весь світ бачить, що це абсолютно не відповідає дійсності. Умиротворити неможливо. І коли демонстрував Путін нову цю їх ракету, яка може там облітати земну кулю,
багатократно. І вони на своїх каналах телебачення показували і рахували, скільки хвилин ця ракета буде долітати до якої країни світу. Ви розумієте? Фінляндія, яка захотіла після війни в Україні стати членом НАТО, і Швеція, до речі, проти Фінляндії, вже почали робити кроки до агресії. Тобто, зараз світ розуміє, що це абсолютне зло. І коли говорять, що Путін божевільний, що він там, щось у нього там, якесь захворювання там, типу онкології мозку, це все не так. Це чорна, раціональна сила, яка крім садизму, ніякої емпатії вони не мають. Це просто садизм і свої власні цілі. Він хоче побачити себе імператором великої імперії, поновити тюрму радянських народів. І це сьогодні мета. Все інше – життя його власних військових, життя його країни, життя наше – це взагалі була дана команда розстрілювати, їм особисто розстрілювати цивільне населення. Це треба зупиняти. От знаючи його, я говорю, він сам не зупиниться. Він не абсолютно рахується ні з якими міжнародними стандартами, нормами, з гуманністю. Він рахується тільки силою. Зупиняти треба силою. Крапка. Силою санкцій, чи силою війни, чи сукупності інструменти? Всіма силами, які тільки ми можемо застосувати. Санкції, ембарго на енергоносії, повністю прибрати все, що стосується російського взагалі з цивілізованого простору. Це зброя, це перемогти на війні, і ми це зробимо. Ми, українці, це зробимо. І все, що можна застосувати, треба застосувати для того, щоб їх просто, ну, як це називається, ізолювати від всього світу. Отак. Я вважаю, що це єдиний шлях. Про Кіровоградщину. Так. Чому на Кіровоградщині? Точніше, з чим на Кіровоградщині в цьому разу? Дивіться, я говорила вже вам, з першого дня ми працюємо як гуманітарна місія. Ми працюємо з дуже великою кількістю міжнародних фондів. Все, що ми можемо залучити в Україну – медичне обладнання, ліки, їжу, одяг – все. Ми все сьогодні постачаємо в ті краї, в ті частини України, які бідують, у яких або напівокупація, або війна. От це наша мета. Ми були і в Харкові, і в Донецькій, і в Луганській області, і в Чернігові, і в Сумах. Ну, по всій Україні. Під Києвом, Бородянка – всі. Буча наша така трагічно сьогодні відома в усьому світі. І сьогодні я на Кіровоградщину приїхала теж з такою місією. Тому що тут є і тероборона. Ми зустрілися, послухали, які проблеми, як їх вирішувати. Ми завезли в одну з лікарень Кіровоградської області швидку допомогу, яку ми отримали як гуманітарну допомогу з Заходу. Ми сьогодні поспілкувалися з аграріями. Ви знаєте, що економічна наша стабільність сьогодні буде триматися в більшій ступені на аграріях. І я хотіла від них сьогодні вранці почути, як вони, чи всі вони забезпечені, що їм потрібно, як сьогодні ще на загальному національному рівні ми можемо їм допомогти. І я почула це. І саме головне, що ми сьогодні мусимо зробити для аграріїв, сьогодні не реалізована практично вся аграрна продукція попереднього сільськогосподарського року. У нас 32 мільйони зернових, які не можна вивести, віддати світу, отримати гроші для наших аграріїв, тому що заблоковані військовими кораблями наші порти в Одесі. Це те, що сьогодні ну, найбільш невирішене питання для наших аграріїв. Плюс кредити дуже обмежені в кількості грошей, які надають. Можна надати половину грошей, які потрібні, і дати і поставити пташку, що кредит виданий, але його недостатньо, щоб провести посівну. І тому ми сьогодні домовилися з аграріями, що я з новою силою, повернувшися до Києва, буду переконувати уряд зробити все, щоб хоча 50% врожаю ми викупили в Державний резерв України. Треба переконувати, уряд не бачить такої необхідності? На жаль, я вже практично декілька тижнів про це прямо говорю. Я доводжу всі цифри і аргументи. Нам сьогодні потрібно не втратити останню економіку
економічну нашу барикаду – це аграрний сектор. І зараз, повертаючися, ми будемо наполягати, щоб ці наші законопроекти були проголосовані, що 50% мінімум викупити за реальні ринкові ціни в державний наш фонд аграрний, викупити в резерв, державний резерв, викупити це зерно. І це допоможе сьогодні всім аграріям. Сьогодні це вихід з цієї ситуації. А далі розблоковувати порти, тому що сьогодні світу потрібне зерно з України. Тому і нашу продовольчу безпеку захистити тим, що ми створимо державний резерв, і віддати частину світу для того, щоб мати можливість не мати дисбалансів в світі. Аграрії цього дуже чекають сильно. Вони герої, вони зараз посівну проводять, вони зараз роблять все за свої сили, вони от що де знайшли, вони все сьогодні на посівну. І ще і армії нашої допомагають, і теробороні. Але держава мусить тут включитися. Держава сьогодні кожну галузь мусить, на жаль, в ручному режимі витягати з цієї біди, яку викликала війна. Такі обставини, кожен день маємо нові якісь вводні, які змушують в ручному режимі, як ви говорите, ухвалювати. І, на жаль, сьогодні так це і треба робити. Я вам дякую за розмову. І я вам теж дуже дякую. І дякую вам, що ви тут, в Україні, що ви доносите людям правду, що ви нікуди з України не поїхали, так, як і всі наші журналісти. Ви знаєте, що вчора загинула журналістка Радіо Свобода. І пам'ять, і вдячність, що вона була в гарячих точках, і що вона підтримувала. На жаль, багато моїх колег, які і були викрадені, вивезені, і які загинули. Але сьогодні Україна переживає такі трагічні події, дуже. І тому втрати є всюди, і у лікарів, і в журналістів. Дай Боже, аби швидше. Дай Боже, щоб швидше була перемога, так. І кожен українець сьогодні на своєму фронті, і всі разом українці – це неймовірна сила, непереможна. Тому слава Україні, слава нашим героям, слава нації і смерть ворогам. Спасибі. Глядачам я нагадаю, що в програмі «Велике інтерв'ю» спілкувалася з Юлією Тимошенко. Я сподіваюся, вам було цікаво, так само, як мені.